Я за фахом взагалі-то інженер, і по натурі я технар. Мене не цікаве легкі, як то кажуть, шляхи. Мені завжди цікаво в чомусь знаходити трудність і її долати. А ще з впертим своїм характером, мені як щось не виходить, в мене такого не може бути. Я доб'юся таки чогось, я не кажу ідеального результату, але результату таки доб'юся. Оце в мене відклалося, як я казала, що в мене в житті є такий чорний збам. У мене не чорні думки були, але чорні, бо були нереалізовані мої мрії. І я так ніби в цей збанок завжди складала, що би я хотіла робити. Чисто так, інтуїтивно, не думаючи ні про що. І от в мене, коли той збанок вже набрався повністю за маленький, ну більшого я вирішила не міняти на більший, тому що пора той збанок звільняти. Я помало почала вибирати. Перше в мене попали той збанок ляльки-мотанки, тоді ляльки-ліплені. А на самому дні, виявляється, була мідь. А вона була не на самому дні, не тому, що на самому дні, а вона була перша мрія, яка ще студентських моїх юнацьких років. Я буду називати так, як я його сприймаю. От почнемо з міді, з мідних прикрас. Взагалі мосяжники. Є така, ну не професія, а ремісники, які називаються мосяжні роботи. Я само собою себе до них не зачисляю, тому що я самоучка. Я то, що десь побачу, то, що почую, то, що зрозумію, то, що сама себе прислухаюся, що всередині, так я і роблю. Але в процесі, коли ти тим займаєшся, само собою ти цікавишся. В першу чергу технологією, не дизайном самого виробу, а технологією. От щось побачиш і виникає питання, а як це було зроблено? А чому так? А невже я так не зможу? А ні, я би це спростила, йшла би іншим шляхом. І отак за що би не брався. Вікна переглядає, прибудемо. Ух ти! Це ж багатство. Це ж багатство. І латунь. Латунь. Про що я мріяла? От трубочка лишилася. А отут оце саме цінне. Саме, що може бути. Різного діаметру трубочки, які я крутила вручну. Визначається, можливо, потрібен інший діаметр, тому що шукати ще іншого діаметру. Буде. Основна шинка є на перстені. Поле для діяльності забезпечено. Це я розігріваю метал, відпускаю, тому що мідь сама по собі, вона пружна. Для того, щоб з нею працювати, потрібно, щоб вона стала м'якою. Для цього її розігрівають. Все, я його розігріла. Тепер для того, щоб її вона була м'яка, ми її треба відпустити. Відпустити – це різкий перепад температур. От холодну воду. Все, тепер. От, тепер з нею можна робити все, що чого душа побажає. Бачите, яка вона стає м'якою. Я все більше механічним способом. Є для цього, звичайно, інструменти відповідні. Ножниці ще австрійські, які сучасні по металу. Важко працювати. Ці ножниці беруть все, різну товщину металу, навіть від 0,5 навіть до міліметра товщину. Це такий куб спеціальний для видавлення. В інтернеті шукала, більш ніде, майстер-класів я ніяких не проходила. А от як я дійшла саме до міді, можливо, навчаючи ще у Львові, про мідь ми, звичайно, дорожники не вивчали. Але після пар, прогулюючись по Львову, ті часи, кінець 80-ті роки, в Львові було інститут прикладного мистецтва, само собою, мосяжна справа там викладалася, і, відповідно, художники відкривали маленькі ятки ручної роботи. Прогулюючись, мене завжди цікавили ці мосяжні роботи.
авторські роботи, вони в основному прикраси виготовляли. І заходячи, в мене очі розбігалися. Наскільки від самої краси, як вони це роблять? Ну і воно десь, певно, заклалося. Я мріяла, але ж ні освіти, ні знань. Поняття. На сьогоднішній день вже простіше, є майстер-класи. Колись подарувала мені подружка, подруга з Києва, книжку, називається «Золотарі». І там я вичитала, ну, читала ту книгу, як старовину робили ці всі прикраси в народному стилі, в основному дукачі. І оці намистини, які називалися пуговиці. Вони були кругленькі пуговиці, були ще овальні, які називалися шипшинки. І найбільше, що мене вразило, була золотарка Олена на Чернігівщині. І за день вона робила 100 цих пуговиць. Це при тому, що в них інструмент був взагалі примітивний. Це 100 років тому. 100 пуговиць. Я вирішила перевірити, скільки зможу я. Вже навіть із досвідом, з інструментами, не такі, як Олени були. Я більше 30 не змогла зробити повністю. Це навіть без шліфування, тільки сама пайка і сама формовка. Як 100 пуговиць в день, я не знаю. От було б цікаво з Оленою поспілкуватися для передання досвіду. В плані постачання, мається на увазі забезпечення, ну, інструментом то відбір веде вона, значить, ну, я тільки, значить, знаходжу, де цей інструмент знаходиться і стараюсь придбати. Я йду, значить, по пункту з прийому металобрухту. І там знаходжу, бо придбати, скажімо так, в магазині проблемно, чим металобази торгують крупним. Чим мається на увазі тонами. Ну, нам потрібно грами, ну, кілограми в ліпшому випадку. Скажімо так, до всього доходили методом научного втика. Була жага до творення, а знань не вистачало. Не вистачало. Але дякуючи, як то кажуть, сьогодні інтернету, багато інформації можна почерпнути. І хто хоче навчитися, той навчиться. Основне бажання і одержимість, в такому доброму розумінні слова «одержимість». От, починається блиск, червоний, от срібний блиск. Все, припій свої зробив. Страшненька, чорненька, брудненька. Зате гарно. Окрім ще мідних прикрас, я займаюся, звичайно, і лялькою. Беру шматок глини і починаю ліпити ляльку. Це тягне, будемо говорити, на скульптуру. Ліпиш ти її, коли лялька зліплена, треба вже відповідно її одягнути. І оце найкраще в якійсь мірі, цей етап для мене, він найсолодший, бо я люблю шити. Отут вже я починаю, фантазія в мене розгортається, летить кудись, підбір тканин, ниток, гудзиків, всіх аксесуарів, розпис. А тоді одяг. Ти і дизайнер, ти і швець, ти і чоботяр, ти і ювелір. Бо все це на одну ляльку потрібно одному зробити. Так що в ляльці все зібралося, всі мої хобі, чим мене в житті мені цікаво займатися, все це об'єднала оця звичайно така маленька гарна лялечка. Якщо досягаєш рівня самозадоволення, значить росту не буде, прогресу не буде, цікавість пропаде. В моєму розумінні. Але завжди, от ти коли роботу робиш, ти вже бачиш, о, це вже краще, як попередня. Ну коли ти її вже зробив, все, на тебе нападає шквал сумнівів, і ти вже себе вважаєш бездарем, що для чого ти це робиш. Хвилина розчарування в якійсь мірі.
Але вона мене також влаштовує. Час проходить, я думаю, боже, ну що ж, ну буде далі. Ростемо, шукаємо чимось. В неї тут є оця прикраса, можу зняти. Це називається шатлем. Оця покоївка, вона коли панночку свою обслуговує, в неї все з собою. Ножиці, тоді ця гольниця, тут голка тримається, а тут оцей гачок, це для того, щоб панночці корсеті підтягувати шнурок і шнурувати її корсет. Бабуся, це для чого? Це така брошечка. Це ми, пам'ятаєш, ми з тобою були в Карпатах 2 роки? Не 2 роки, 4 роки назад. І збирали в річці Лючці камінці. Пам'ятаєш? Ну, от бабуся ці камінці попробувала пошліфувати, пополірувати. І вийшли, подивись, яка краса. Чи це мармур, чи що, я не знаю. Це карпатський камінець, зібраний тобою. Якраз підійшли мушку цикаду, якраз весна починалася, починали співати, пташки, мушки. Хочу осягнути все. Певний характер такий. Мені багато що в житті цікавить. І цікавить настільки, що я не реалізувати себе, але я спробувати намагаюся. Мені цікаво пробувати, пробувати, пробувати йти. Щастя, що я маю можливість створити. Процес створення – це для мене велике щастя. Я просто тоді погружаюся чи ниряю в цей свій світ, який не вхожий в нього ніхто, тільки я. От є я, і оце моє. І от ми тоді товаришуємо, спілкуємося. Я не чую навкруг, що робиться. Мене не цікавий світ, мене нічого не цікавить. Є просто процес творення, який поглинає мене повністю. Основне – реалізувати себе в процесі. Зробити задумане те, що йде зсередини, з тебе. Це не амбіції, які задоволені. Це ні. Це реалізація в якійсь мірі мрії. І реалізація мрії, і сама в собі переконалася, що я це змогла. Але якби ще більше було досвіду, навчання, то, можливо, я би на срібло перейшла. Мрії не пропадають.